Вітаю всіх. Мене звати Вадим Мурований. Ви на каналі Вітер і в ефірі «Нові правила». І сьогодні тема нашої програми – 9-та річниця Майдану. І чи стала влада іншою, таке питання ми задали собі. Ну, з точки зору того, чи змінилося ставлення суспільства до влади, і влади до суспільства. От саме в цьому контексті я би хотів сьогодні обговорити цю дуже цікаву тему з дуже цікавими спікерами. Віталій Останній, начальник управління комунікації з громадськістю та інформаційної діяльності обласної військової адміністрації. Дякую, Віталію Миколаївичу, що знайшли для нас час. Добрий. Юрій Митрофаненко, кандидат історичних наук, викладач інституту післядипломної освіти імені Сухомлинського. Плюс за що? Правильно ви сказали. Ну, майже. Вітаю вас. Та, до речі, дякую за запрошення. Я вам дякую, що знайшли час ще раз. Дивіться, зараз ми на початку покажемо результати нашого опитування і потім перейдемо до обговорення в будь-якому ключі цієї проблеми, яка зараз, ну, кожен раз в річницю Майдану, кожен рік вона піднімається. Зараз з ще більшою гостротою мала би піднятися, якби не більш серйозний інформаційний привід, в якому ми всі зараз живемо. Тож, на питання, чи стала влада в Україні іншою через 9 років після Революції Гідності, так, відповіли 60%. Ні, вважають 40% людей. Тож, 40% людей, і я вам чесно скажу, я до них теж належу, думаю, що влада залишилась та сама. От є суспільство українське, так, воно змінюється, є в ньому лідери, є політична, наукова, культурна еліта, і є влада. І ми не кажемо, що це влада там Януковича, або влада Порошенка, або влада Зеленського, якщо, ну, брати президента. А ми кажемо про відношення і про відносини, вірніше, між суспільством і владою. Скажіть, прокоментуйте, будь ласка, спершу ці цифри, як вони вам. І по-друге, з приводу теми програми. Як ви, я владі даю. Владі перші, звісно. Звісно, так. Оскільки додали такий рівень довіри владі, і суспільство вважає, чи вбачає, що влада змінилася. Але я все ж таки, мабуть, приєднаюся до, так само до 40%. І скажу про те, що все ж таки я не бачу радикальних змін у владі. Адже, ну, завдання кожної революції, так, це радикальні системні зміни. Тобто проти чого повставало суспільство. І ми можемо говорити не лише про революцію гідності, так, і про помаранчеву революцію, і революцію на граніті, і інші. Та ми можемо згадати і сторічної давнини події і так далі. Тобто це циклічний процес, коли суспільство, ну, тобто та маса невдоволення, яка переважає в суспільстві, так, вона призводить до такого, ну, певного соціального вибуху, який, по суті, повинен привести до, як я вже сказав, до радикальної зміни системи. Як ми бачимо, от всі революції, які були в Україні, вони певною мірою і більшою мірою змінюють саме суспільство, чим влада. Але от ще, скажімо так, суспільство сьогодні не навчилося змінювати владу. Тому що, я думаю, що це такий пострадянський хвороба така, так? Синдром. Синдром, абсолютно так. Коли люди думають, що от достатньо вийти, когось знести, розвалити якісь там приміщення, щось і далі воно змінить, само собі. І своїх вождів. Або хтось повернеться з фронту. Так, і своїх вождів влаштувати в кабінети, замінити на них, і все. І ми вже будемо прекрасно жити. Але саме оця лінь кожної людини, лінь суспільства, і нерозуміння цього фактору про те, що для того, щоб саме зміни набули певної системності і вони відбулися, це надзвичайно довготривалий процес. І якщо ми говоримо про оцінку, ну, взагалі революції і революції, так, то зрозуміло, що, ну, ми можемо бачити певний культурний ефект, культурні здобутки, так, але революція оцінюється по цивілізаційним якимось змінам і зрушенням. І їх неможливо навіть побачити, ну, в такій короткій перспективі. 9 років – це ще не зовсім, скажімо так, той час, за який можна
об'єктивно і отак оцінити те, що відбулося і як воно вплинуло на подальший розвиток. Хоча певні тенденції ми бачимо, зрушення бачимо, позитив бачимо, і ми абсолютно не маємо права знецінювати той повдух, той внесок і ту жертву, на жаль, яку заплатило суспільство, адже життя людини, ну, це найголовніша цінність. Ми про це повинні розуміти. Юрій Станіславович, я перепрошую, поки ви почнете відповідати, так. Я наголошу просто для всіх і для нас також, що те, що влада не змінилася, своїм прикладом прямо ілюстрація, це якраз посада Віталія Миколаївича, яку він займав і в 13-му році, і всі ці роки при різних владах, тому ми його потім допитаємо ще. Так от, ви продемонстрували якраз цей підхід. Тобто для вас би влада змінилася, якби просто пройшла інша людина. Я кажу про зміну системи, про зміну зараз не даєте слово активістам. От влада жартів вони теж не розуміють. Вони на ефірі. Я на всякий випадок, а вдруг неправильно жарт розуміють. Юрій Станіславович, ви в 60 чи в 40%? Звісно, я в 60%. Що змінилося? Абсолютно змінилося. Точніше, не абсолютно. Геть. Ну, я бачу зміни. Повністю не змінилося. Я тут згоден там 40%, але я у тих 60%. І кажу це не тільки тому, що, ну, скажімо так, я дуже люблю, кажуть, Мітрофанінка конфліктний, він саме конфліктує, сперечається і так далі, створює конфлікт на порожньому місці. Зараз, як це кажу, не тому, що я такий конфліктний. Я дійсно вважаю, що влада в Україні змінилася. Я серед отих 60%. Приклади конкретні я наведу. Для мене зміна – це Віталій Миколаївич. Віталій Миколаївич, він займав ту посаду при Ларіні, при Януковичі і займає її зараз. І дуже часто от мені прилітає як активіста, що ти хвалиш останнього, а ти там не забув, там, що робив останній під час Майдану. Він просто людина дуже позитивна. Да. А він не прийде на цей ефір, тому що він, ти там почнеш скандал, він злякає і так далі. Для мене зміни владі, я буду називати конкретних людей і буду говорити про загальне та конкретне, ну, як мене вчили на філософії Бублик Іван Омелянович. Вас учив? До речі? Мене теж. Да. Ну, а вас, Віталій Миколаївич? Ні, в мене не Бублик. Ну, вам не філософії. Вам не пощастило. Ні, Муспєт. Муспєт. А, Муспєт. Да, Да. Що? Муспєт. Не Муспєт, а ми мистецький факультет. Мистецький, ну перепрошую. Да, так от, Віталій Миколаївич, я завжди кажу, це проукраїнський чиновник. Зараз я дуже тішуся, що прийшла Катерина Колтунова. Проукраїнська чиновниця, такі фемінітиви. Чому? Тому що я бачу, скільки справ добрих і проукраїнських, позитивних робить Віталій Миколаївич. Але от питання, чи залишився б він проукраїнським чиновником, якби не переміг Майдан. Тут у мене питання до всіх чиновників. Тому що зараз, однозначно, Віталій Миколаївич проукраїнський чиновник, і в його обличчі я бачу, як змінюється українська влада, як змінюється ставлення до людей. Тобто, ну буду говорити за себе, такого активного, скандального там активіста. Прийшов, тобі допомогли. Зустрітися раніше до Ларіна потрапити, ну, та ну, блін, це як це взагалі потрапити, це якийсь такий небожитель, десь він так далеко, зараз потрапити в кабінет до чиновника для вирішення питань набагато простіше. Тобто, влада стала відкритішою. Другий момент, на що я звертаю увагу, ось річниця Майдану. Ми з Віталієм Миколаївичем говорили, що я, до речі, хотів би, щоб інший формат був. Ну, тут вони вирішили так, тому ми ввечері зібралися, провели свій Майдан. Знову таки, ніхто не забороняв, ніхто не вимагав якихось там папірців, бумажок і так далі. Зібралися, провели. Отже, представники поліції вранці віддали честь майданівцям. Для мене, я був вражений тим, я не можу собі уявити, що в 2001 році, 9 березня, акція «Україна без кущ», ми наступного року, хтось там буде честь віддавати, чи помаранчева революція і так далі, хтось якось буде реагувати на те, щоб їх треба поважати, пошанувати і так далі, віддати честь. Ну, зараз я це бачу. Другий момент, ще один момент, на який я хотів би звернути увагу, це дійсно зміна ставлення до людей. Раніше владі скаже «Слава Україні», «Героям слава», та промовчать, відповідати не будуть. Тобто влада стала відкритішою, влада стала більш такою проукраїнською, і її, в тому числі, змінює суспільство. Я хотів сказати, що от для мене 21 лютого я побачив страх в очах чиновників. Ніколаєнка, зокрема, деяких інших, які виходили, коли ми там блокували ОДА, виходили, вони такими очима переляканими дивились, тому що розуміло, що зараз, от, ну, можливо, будуть відповідати за те, що, можливо, будуть відповідати за те, що сталося. І, в принципі, ну, так воно й було.
Але чи повністю влада змінилась? Ні, не повністю. І тут я згоден з Віталієм Миколаївичем і з вами, Вадим Жоржович, що суспільство повинно змінювати владу. Суспільство повинно більше вимагати від влади, а не боятися її. От як колись сказав Володимир Кличко, у чому різниця між життям в демократичному суспільстві, в Європейському Союзі і в недемократичному. Там, в демократичному, влада боїться людей, а у нас люди бояться влади. І ось треба робити те, так, щоб влада змінювалася, не боялась людей, але гарно, дуже гарно взаємодіяла. І ще один момент. Дивіться, от ми зараз навіть не говоримо про те, що у нас, ми не обговорюємо наш курс зовнішньополітичний. Раніше я бачив так, влада переважно за Януковича, наприклад, проросійська, а суспільство проукраїнське. І тому в цьому відбувся конфлікт. В той момент революція гідності, Євромайдан, з цього і почалося. Що влада веде країну в одному напрямку, а люди туди йти не хочуть. Помаранчева революція так само, революція на грані так само. Тому влада змінюється, але не так добре змінюється, не так швидко. Ну і, на жаль, є люди у владі, зокрема і в нашій, які не змінюються. От Віталій останній змінюється. А є чиновники, які не змінюються. А для мене, я вам чесно кажу, така моя позиція, не змінився. Не змінився? Зовні ви маєте на увазі чи як? Ні, зовні він трошки змінився. Всі ми міняємося. Геть трошечки. Навіть я змінився. Я хотів би трошки підкоригувати те, про що я говорив, уточнити. Да? Бо Юрій Станіславович, він зараз говорив про конкретних персоналів. Да. Коли я говорив про зміну влади, я говорив глобально про... Я говорив про відкритість. Про нашу державу, розумієте? Я говорив про відкритість влади. Влада стала більш відкритою. І ще раз момент. Раніше, зараз є діалог суспільство-влада. Більше критика. Головне просто, я тут звертаюся до всіх, не боятися влади, а підказувати і коригувати її, і брати активну участь у впливі на влади, змінювати її своїми вчинками, своїми діями, своїм світоглядом. Добре. Дмитро Миколаївич хотів завершити думку. Все вірно, я просто хотів говорити про те, що, і про це наголосив, про те, що суспільство змінилося, влада не в повній мірі змінилася. Не повною мірою, абсолютно. Але це проблема і це, скажімо так, вина самого суспільства. Я тут доповню те, що ви сказали, Вадим Жоржович, а багато у нас змінилося чиновників вода. З моменту, коли більшість була при Януковичі, при Ларіні. І зараз, я думаю... І які на політичних посадах всі. Абсолютно. Я думаю, кількісний склад не дуже змінився. Якісний, я бачу, не в багатьох. Далеко не в багатьох. Кількісний змінився, там же скорочень було кілька, так? Mm-hmm. Змінився. Я, знаєте, але чи потрібен, чи треба, щоб він мінявся якось міру? Ми пройшли період люстрації, так? Хто відповідно до закону мав змінитися, той змінився, так? Тобто ці норми і правила, які встановила революція, тобто вони певною мірою провели цю чистку. Слухайте, я якраз хотів заглибитися в цю штуку, яка називається у нас і яку не викорінити ніяк, поки що, я думаю, це політична доцільність тих чи інших рухів, призначень тієї чи іншої діяльності. Далеко не будемо ходити. От дивіться, губернатор Балонь, я перепрошую, голова обласної державної адміністрації. Хотів вам тільки зауважити. Я ж пам'ятаю, червоні лінії. Червоніград, Кіровоград, всі немає такого міста. Да. От, дивіться, Балонь. Значить, це змінена людина з тих пір. Це ж мало того, ще й правоохоронець, правильно? Людина, яка кандидатську дисертацію по боротьбі з корупцією. Професор в тій царині, де його, власне, і взяли. Оця безкарність, тут буквально кілька програм назад у нас була програма про зашквари влади, і ми казали, що це або тупість, або головне, що безкарність. Дивіться, оце змінена людина, в ньому нічого не змінилося. Це пристосуванці, які вони йдуть за чимось своїм. І це своє нікуди не поділося. І ми, коли ми бачимо, нам тільки політичні сили якісь, в основному опозиція, десь розкриває якісь очі наші на якісь конкретні речі. Ми їх не можемо знайти. Я у суспільстві не бачу цих важелі, я перепрошую. Важелі впливу на... Да, ви знаєте, тут я з вами скоріше погоджуся. Дуже важко боротися проти лома, нема прийома. От я іноді почуваю себе розгубленим. Чому? Тому що ти розумієш, що цю людину треба знімати,
що вона на шкоду державі, а ти нічого зробити не можеш. Зробити неможливо. І механізми, оті всі петиції, заяви, впливи, давайте так, особисті контакти, прийшов, сказав, так далі, вони не завжди діють. Чому? Тому що ну, цю систему, там, як там, зуб'ють дракона, в собі далеко не кожен його в собі хоче вбити. Це слово Андрія Богдановича, однозначно, скажу, людина прийшла заробити на цій посаді. Але в той же час в його команді були люди, те саме Тетяна Волинець, яка, ну, я бачив, знову-таки, про українську чиновницю. Ви суб'єктивні, мені здається. Можливо, можливо. Але я просто тим напрямком опікувалася, да. В якому ви... Да. І тому я бачив, ну, вибачте, є з ким порівнювати, я зараз не хочу називати інших прізвищ, які соно чорного ворона, хто такий чорний ворон, де він там літав, і, а для чого, да, а для чого це треба? Віталій Миколаївич спить, по-моєму, з, ну, але з думками, як зробити краще. Але ж були інші, які просто блокували це рішення. По вшануванню пам'яті Чорного Вора. У нас своє. Це є політична доцільність. У нас своє, у нас Раєвський. У нас Раєвський, у нас там, ви що там. Політична доцільність. Ну, тобто, але дивіться, ці чиновники, мені здається, що після Майдану всі чиновники мали стати проукраїнським. Займати проукраїнську позицію, порвати з партією регіонів, ось ОПЗЖ, але, на жаль, цього не сталося. Слухайте, ну про що казати, якщо я перепрошую партію регіонів, тільки вчора заборонили. А що до цього не було заборонено? В якому стані? Ну, хотів би сказати про те, що мені, можливо, не коректно оцінювати роботу моїх керівників, так? Але я хотів би оцінити ті можливості, так, які були у мене, як у чиновника, для того, щоб впроваджувати україноцентричну якусь державницьку позицію, розумієте? От я завжди підходжу з цієї позиції. Не завжди. При кому, ви не завжди це При кому я можу зробити більше ну, от для України, для українства і так далі. От для мене це важливо. І тому, якщо говорити за Андрія Богдановича, то у мене ці можливості були. І от Юрій сказав, що тоді ми мали певний поштовх і дуже багато зрушилося просто, а особливо, якщо ми говоримо про державно-церковні відносини, це тектонічні були зрушення у нас в області саме при ньому. Зрозуміло, що ну, інші питання, хай на них дає відповідь там, правоохоронні органи і так далі, і якісь моральні речі, там, хай це оцінює в цілому суспільство. Я кажу про конкретно себе, про свою роботу. Я можу зауважити Віталію Миколаївичу і поставити йому питання? Ну, звичайно. Да? Для цього і зібралися. Дивіться, от, в те, що у вас україноцентрична позиція, я знаю, ще з 1999 року з гуртожитка в Крижанівці, чи в школі, де ми там жили, і під горілчані напої обговорювали питання геополітики, національної політики. Нічого, що це сказав? Ні. Нормально, так? Да. Це говорить про те, що ви нормальні люди. Так, ну чудово. Дивіться, от яку україноцентричну діяльність ви могли здійснювати при Ларіні, при Януковичу, коли курс був абсолютно тої держави проросійські. Угу. От в чому дуже, тоді ваша дуже, полягала, так. Ваша україноцентрична діяльність? І ви знаєте, за що вам дуже часто люди дорікають, в тому числі я. Ну, я пам'ятаю це, ми з вами говорили на цю тему. І тому бачу у вас зміни. Але яка тоді була україноцентрична діяльність при Ларіні і при Януковичі? Значить, дивіться. Знову ж таки, все відносно, так? По-перше, я при Ларіні я не займав посаду, яку я займаю зараз. Ось, яку ви займали посаду? Я був заступником начальника управління сім'ї та молоді. Угу. Але, і можу це підтвердити представники патріотичних молодіжних організацій, що з 2001 року, як я прийшов в це управління, так, саме була дуже, скажімо так, підтримка саме оцих от рухів. Це був Пласт, це був Сокіл, це були організації, які саме здійснювали такий патріотичний абсолютно. А ви так. Це не встигли за скільки років говорити? Я думаю, це тема не захопила. Добре, що ми щось нове. Це по-перше. Ось, я прийшов на свою посаду в 2013 році, в квітні місяці. Якраз антимайдани пішли і так далі. Ні, в квітні місяці. Європа без фашизму, тітушка. 13-го року. Ну, це ж якраз пішли ці всі процеси. Я попав якраз на активні дії. Була боротьба у Української церкви у Київського патріархату. Так, за церкву Новоархангельську. От якраз я в цю гущину цих подій попав. Але що говорити, ну, чому у нас відбувся Євромайдан, а потім Революція Гідності. Так? Тому що ми, скажімо так, різко змінили в певний час
восени ми різко змінили курс. До цього ми йшли абсолютно, скажімо так, визначеним шляхом до інтеграції до Європейського Союзу, підписання угоди про асоціацію. До російськомовний Ларін. І так далі. Слухай, я кажу за свою роботу, ну, тобто на своїй посаді. Звичайно, я теж російськомовна людина в побуті і досі. Так от. Ви не чиновник. Я не чиновник, але ну, всі свої прояви публічні, він вивів українською мовою. Окей, добре. Так от, про що я хотів говорити, що для мене було важливо, так? Тому що україноцентричність, да, це певною мірою це європейськість нашої держави. Да. І в той період, в 13-му році, це були, ну, от у мене були беззаперечні, скажімо так, я ж міг аналізувати ті дії, ті завдання, які приходили до нас з центральних органів виконавчого владу, з адміністрації президента. До осені. Так, звичайно, говорили про те, що ми рухаємося цим шляхом. Я розповідав. У нас те саме було український вибір. Як ми у нас те саме було в системі Держкомтелерадіо. Здійснювали, я вибачаюся, полювання на активістів Медведчука тут в області. І перешкоджали. Я пам'ятаю, український вибір, да, здається, то. От висили сетілайти. За таможений союз і так далі. Розумієте? Да. Ми з цим боролися, влада з цим боролася на той момент. Тому у мене абсолютно не було ніяких там підстав говорити про те, що там Україна десь йде не тим шляхом. А потім з чим ви боролися? Вересень, жовтень, листопад, коли різко поміняли курс. Ні, ми говоримо про листопад. Воно дуже різко сталося. Да, звичайно, я можу вам розказати, значить, мені здається, всередині листопада у нас була, мене запросили теж на зустріч з Азаровим в будинку біля Нацбанку. Ні, клуб кабінету міністрів. Клуб кабінету міністрів, так. От він невеличкий такий, на розі Інститутської. І все ще було, от, ну, це було серед, здається, 12 чи 14, бо я колись згадував. Жовтня, листопада. Листопад. І все ще було абсолютно євроінтеграційне. Ми всі готувалися до того, що там в Вільнюсі буде. Ну, так. І всі так піднесено про це говорили. І тільки на цьому, ну, все було. І там був голова Держкомтелерадіо, ми всі ж в цьому інформаційному полі знаходилися. І от перший дзвоник прозвучав, ну, для мене абсолютно неочікувано. Азіров спізнився. Хвилина 20, ми вже про все поговорили, вже канапки поїли, щось там, каву випили, він приїжджає. І у нього геть оцей, ну, на 180 градусів оберт, і він: та ні, не розуміють, коли вони нам предлагають. У нього це все змінилося буквально у мене на очах. І ми всі так переглянулися і думаємо, а блін, почекайте, він же не може це просто так сказати. Це значить, що завтра, і точно завтра, післязавтра починаються якісь речі, вони зробили ролики, які нам тут же нарізали завдання крутити, і так далі, і так далі. А до візиту в Вільнюс там залишалося там 2 тижні. Це були дуже, дуже, ну, короткі періоди. Ніхто не встиг просто, ну. Ми зараз відходимо від теми трохи. Да, але це ж та сама тема. Це влада змінилась. От ви самі сказали, що виявляється, от я хочу поставити питання Віталію Миколаївичу як проукраїнському чиновнику, якому я довіряю, але не схвалюю його діяльність однозначно в 2014 році під час Революції Гідності. Ну то таке, то було в минулому. Що Віталій Миколаївич треба для того, щоб влада змінилась? Я бачу, а я скажу свою точку зору. Перше. Має бути зміна кадрова політика. Це ненормально, коли люди по 20 років сидять на одних посадах у владі. Це так. Це тільки є Лукашенко, Путін і все. Я більше не знаю людей, які 20 років займають одну посаду. Другий момент. Мають бути кадрові зміни. І мають бути все-таки, от Вадим Жоржу сказали, що сказали Азарову зміниться, і він змінився. Тобто має бути вказівка зверху. Так, ти міняєшся, ти ведеш себе по-іншому, ти україноцентричний, ти демократичніший, ти не зводиш рахунки з людиною, думка якої тобі не сподобалась, що у нас ще в кабінетах влади присутні таке, на жаль, є. Оце моя точка зору. Віктор Миколаївич, от мені цікаво вашу думку почуть. Да, ну я б хотів би ще, бо ви сказали, що ми боролися і так далі. То я хочу сказати, з ким, що з ким боролися, ну, зрозуміло. Ви говорите, що ми там з ким ви боролися, ви боролися, з ким ви боролися в 13-му, 14-му році. Ну, по-перше, коли починався Євромайдан, ніхто ні з ким не боровся. І це можна, ну, ми абсолютно нормально вели
скажімо так, дискусію, спілкувалися, ніхто нікому не перешкоджав і так далі. Але ми ж розуміємо сили, які, скажімо так, діяли на той час в нашій державі. Да? Щось, тобто, на момент от, діяльності Євромайдану так, у нас в місті, ось, я ну, не бачив ніяких, от, скажімо так, якихось таких глобальних, серйозних претензій від Євромайдану конкретно до місцевої влади. Ну, тобто не було що закинути безпосередньо голові Ніколаєнку, так, і там чи апарату, і так далі. У нас, ну, в принципі, ми нормально працювали і так далі. Після того, як з центру починали надходити, і переважно це вони надходили там правоохоронним органам, СБУ, коли, коли ну, абсолютно ж безглуздо почалися відбуватися ці дії там притиснення розгону силового майдану в Києві і так далі. Тобто це абсолютно було, ну, по-перше, не виправдано і так далі, і так далі. Ось. І тому ну, от, почав наростати накал вже ближче туди, там, до січня місяця, накал і тут у нас всередині. Да? І він не був за, ну, він не був залежний. Ми не боролися, ні в якому разі ми не боролися з, скажімо так, з Євромайданом. Чи там перешкоджали. Потім, да, ці процеси вони просто ну, набирали, скажімо так, оберті. Коли інструкція дії, приходить, все одно по вертикалі президентській пішла інструкція, по вертикалі МВД, МВС. Ну, вони були по МВС. Ми ж розуміємо, що та МВС, СБУ і так далі, на той момент вони були просто напічканими там, агентами російських там, спецслужб і так далі. Ми це розуміємо, що відбувалося. Да? Тобто, але... Ну, я переконаний, що євромайданцям у нас в місті, їм не було що закинути серйозного до місцевої влади. До коли почалися репресії і так далі, ув'язнення там, і так далі. Це абсолютно були безглузді речі. Друзі, ми маємо зараз з вами подивитися, що думають взагалі люди. Мені подобається це підвищення градусу нашої дискусії. Я думаю, що не дуже зіб'є наше опитування журналістське на вулицях. Що думають люди з приводу теми нашої програми? Чи змінилась влада за ці 9 років? Ні, звісно, не змінилася. В чому це проявляється? В соціальній політиці. Як було, а соціальна держава, так і залишилася. Пенсіонери майже геноцид, майже. Дуже жалкую за учасниками Майдану, особливо за жертвами. Є багато мінусів нашої влади. Але владу, яку ми обрали крайній раз, вона більше прислуховується до людей. І якщо судити, от, ну, влада по президенту нашому, да, якщо судити по нашому президенту теперішньому, то він, ну, як мінімум, менш корупційний буде, ніж всі, хто був до нього. Взяти до уваги Янукович був перед цим, то, звичайно, змінилося. Але не так, як ми очікували. На даний час я бачу мінусів більше, ніж плюсів. Україна пішла, зробила великий поступ вперед, а влада за цим поступом не поспіває. Тому я дуже критично ставлюсь до влади і як... Дуже горжуся українським народом. Ну, жити краще не стало, бо на вулиці війна. А все одно, мені здається, щось стараються, щось роблять, що від них залежить і що є можливе на даний час. Але ми не бідуємо, живемо нормально, тому я думаю, що все стало тільки краще. Головне, щоб був мир і мирне небо над нашою країною. А що, хуже стало? Ні. Іде війна, а у нас будуються сквери. Це що, нормально? Допомога розкрадається. Ми збираємо, а хтось цим користується. А що робиться в Верховній Раді? Це ж бедлас. Чому вони додають собі зарплату, а з воїнів знімають? Це не нормально, їх треба розстрілювати. І у нас треба зробити китайський варіант. Так, змінилось, дійсно. Це, скажімо, вона не проросійська більше. Революція дала свої плоди. Що Україна йде своїм шляхом, потроху спотикається, але проте я в цілому задовільний в тому, що відбувається. Це жах просто. Треба змінюватися, але в Китаї розстрілювати. Так, да, ну, з приводу того, що повинна зробити, да, що треба, щоб змінилася влада. Ну, от, і ми побачили, до речі, і оцей от совковий менталітет навіть в цих відповідях, розумієте? І всі
пов'язують зміну влади, це одного поміняли на іншого. Все, був Янукович, він був поганий, тепер став другий, все, він буде кращий. Ну, це абсолютно не той підхід. Ніхто не говорить про те, що повинна змінитися система, перш за все. Повинна змінитися ідеологія, бо революція – це не тільки зміна, це не тільки Майдан. Це зміна мислення і зміна мотивації суспільства, розумієте чи ні? Тобто вона в повній мірі зараз не міняється. А для того, щоб вона мінялася, треба тиск суспільства. Слава Богу, що представник влади сам про це сказав. А я завжди про це говорив. Але, дивіться, але тиск, ну, це ж знову ж таки, повинні бути певні межі і так далі. На сьогоднішній день інструментів достатньо, законних інструментів для того, щоб тиснути, для того, щоб брати участь у реалізації державного тому управління і так далі, і так далі. Можна? Тобто ці інструменти є. Можна я один репліку? Як людина, яка ніколи не була при владі, в принципі, не дуже туди хочеться, але колись мені сказали, Митрофаненка не можна давати посаду. Кажу, чому, що він погано керований. Знаєте, оце погана керованість і оцей ступінь лояльності до влади, коли він вищий там за меритократію, що таке меритократія, коли ти отримуєш посаду, тому що ти фаховий, ти патріотичний, ти порядний. Ще раз наголошую на тому, я ніколи не просив ніяких посад і просити їх не збираюсь, але сам підхід того, що ти не керований, не лояльний, тому тобі у владі не можна, бо з Юрієм Лючиком говорили, він каже, та ну куди у владу, там треба прогинатися і так далі, там бути треба... Ну, в схемі треба бути, треба боятися начальства, боятися критикувати, висловлювати точку зору свою там, і так далі. І мені здається, що у чому влада не змінюється? Тому що в ній мало людей, які мислять критично, ще раз і не бояться висловлювати свою точку зору і говорити керівництво правду. В цьому проблема була і Януковича, і Порошенка, і нині Володимир Олександрович Зеленський. Оточення. Ми говоримо про владу київську і говоримо про владу більше місцеву. Ну, але ж воно все одно якось відображається. От те ставлення, яке там. Ну, якщо є велика всеукраїнська схема, то має будуватися потім маленька схема в нашій області. Правильно? Чи, ну, будь-де. І саме люди, які прийшли до влади в Києві, потім вирішують всі ці питання. Ну, для мене дуже яскравий там приклад, це коли Байден приїхав до Києва, і першим, щоб потиснути руку, стояв Єрмак. Ну, а тільки другим Стефанчук. А міністр оборони, який у нас зараз має бути, взагалі там останній. О. І оце з цього ми маємо. Ну, це жах реально. Це доцільність, так? Доцільність якась, якесь кумовство, яке нікуди не ділося. Ну, нікуди. І ми не можемо з цим ніяк поборотися, тому що всі кажуть, це неправильно. От мені здається, що зараз точно так же кажуть Зеленському, приберіть Єрмака, як Януковичу казали, приберіть Азарова. Да. Ну, абсолютно мені здається, що от все повторюється за 9 років. Ну. Так в чому проблема? Проблема в тому, що суспільство, ні. Що суспільство наділяє владними необмеженими повноваженнями одну людину. Ми перед передачею згадували синдром дракона. Ну, це те і є людина, це навіть науково доказано, що людина, яка приходить у владу на високі щаблі, в неї зменшується в рази рівень емпатії, розумієте, рівень сприйняття і так далі. Це велика система, яка змінює людину. А треба змінювати саму систему. І це може зробити той, у кого є влада в руках. У кого у нас влада в руках? У людей, у народу, тому що вони приводять до влади таких політиків, розумієте? Ми щойно бачили народ, і я їх розумію. Ну, так. Багатьох цих. А народу завтра покажуть по телевізору інший серіал там, чи ще щось, і вони будуть, ну, тобто, але це ж проблема чи є. Але в Європі люди теж, переважна більшість, все ж таки думає своїм гаманцем, теж. Своїм холодильником менше, ніж у нас, там більш там люди свідомі, але я спілкувався з багатьма, там доволі часто там бував, і все одно вони думають про своє, причому кожен про своє. В кожному регіоні якась там в тій ж Франції, якась своя проблема на півночі одне, на півдні інша, і вони думають про себе. Справа в тому, що вони можуть більше собі дозволити, вони більш, як би це так сказати, більше все ж таки незалежні від цього абсолютного гаманця, або тому абсолютно більше важелі впливу з одного боку, більше важелі впливу, так, демократичних інструментів, які можуть впливати на владу. І це ж може все ж таки сторіччя демократії. І тут можна я ще зазначу стосовно майданівців, кину, ну скажімо так, по критикою нас, ми бачили, що Джуліана Анатоліївна Левицьку. Це ось адвокатеса, яка чимало зробила для того, щоб захищати майданівців. От вона говорила, моя помилка була після Бабаранчої революції
От що я не пішла у владу. Не пішла у владу. Так. Ладно, не мені здається, говорити. Що ще одну людину майданівця, якому, в майданівці, якому міськраду. Ні, тоді. Що ну, там була пропозиція на посаду, не погодилася. Була пропозиція одному з наших майданівців зайняти посаду. Ну, людина відмовилась. Ну, а тепер потім тут я кажу про те, ну, якщо ми відмовляємося від влади, то як же ми її хочемо змінити? Ми тоді весь час будемо в опозиції, весь час будемо боротися, весь час будемо її критикувати. І тут згадуємо Вячеслава Чорновола. Люди тоді не пішли у владу, і це проблема, знову-таки наголошую, всіх революціонерів, які не хочуть йти у владу, бо щось думають, що влада – це дуже брудна, політика – брудна справа, не піду, влада – брудна справа, не піду. І тому, відповідаю вже на своє питання, тому влада дуже погано нуль. З одного боку, ну не дуже хочуть бачити там не дуже лояльних до себе людей у владі, а з іншого боку, самі революціонери, які хочуть змінити країну, не змінюють її, бо вони не йдуть в ту систему, яка дає важелі впливу. І тому маємо таку ситуацію. Тому маємо ті 40%. Юрій Станіславович, давайте я скажу, можливо, непопулярну річ, але на революційні дії якісь погоджуються люди, які щось хочуть змінити, в тому числі в своєму житті. В своєму. Згоден, ну. Перш за все, кожен на 90% думає тільки про себе. От я, у мене зараз там недостатньо мене влаштовує моє фінансове становище, а піду я пореволюціоную трошки. Ні, ну, я з вами не згоден. Хочу змінити те. Я учасник двох революцій. Слухайте, у мене теж про помаранчеву революцію я вам розказую. Я та знаю вашу позицію. Медаль номер 71 у мене є. Це я зараз, уже з висоти прожитих років, сприймаю як вакцину. Ну, вакцину. От мені достатньо було. Я більше не хотів ніяких революцій. То тому, що ми побачили після помаранчевої, я теж був активним учасником помаранчевої революції. Ми побачили просто результат революції. Ні, почекайте, ми тоді не допустили до влади Януковича. Тут з вами категорично це прекрасно, не згодом. Оце головний результат революції, що Янукович не прийшов до влади. Україна не потрапила в ЄЕП. Можна мені зачет? Ну, є залік, ну, за революційність. Є, я маю. Є, то все, так? Да? Індулігенція є. Я про що кажу? Що... Ну от, як це правильно сказати, безкорисне от це от, стремління, от це, безкорисне стремління, воно було в дуже небагатьох людей. Всі решта, я вам зараз приведу приклад. Майданці розмістилися на розі Прорізної і Хрещатика. Це революція 4-го року? Ні, це революція гідності. Майданці розмістилися в приміщенні Держкомтелерадіо і Національної ради телебачення і радіомовлення на розі Прорізної і Хрещатика. Всі поверхи зайняли. Мені туди все одно по роботі, я тоді їздив туди раз на тиждень. І я чую собі, ну просто там, залишилось буквально кілька кабінетів, а все решта майданівців. Все. І там хлопці спали, їли і все таке. І я чую, от я на цьому поверсі, на сходах стою і чекаю своєї черги зайти там в кабінет, віддати звіти. І хтось, ну буквально тут теж на сходах, на півповерха нижче. І каже, ви знаєте, Микола Іванович, я там спілкувався в штабі з тим-то, ну не буду називати одного з сотників Майдану, там ну, серйозних провідників Майдану. Mm. Я спілкувався з тим-то, і він сказав, що якщо ви не привезете нам то-то, то мером міста такого-то ви не будете. Я не буду, ну це місто на Західній Україні. Mm. Зрозуміло, що дуже багато людей по своєму поклику це зробили. Але все одно, ми ж не можемо... Ну, я коли побачив самовар із дендропарка у нас, я зробив свої просто висновки. Ні. От я собі галочку свою поставив. Окей. Ні, ну як без самовара? Чай треба було? Ну, звичайно. Дивіться, а я... Висновок а у владу тим більше хтось, тоді... Хтось дав самовар, а хтось не дав, розумієте? Згоден, але хто потім іде у владу, мотивований чимось своїм. Ну, тобто, правильно. Ви заперечуєте, що людина могла просто дати самовар для того, щоб люди грілися чаєм. Ви виключаєте таку думку? Я не про самовар зараз. Я просто кажу про те, що дуже у багатьох людей свої потім, як це сказати... бонуси шукаю. Да, от я піду революціонером, тому що якщо ми виграємо, то я отримую те-то. Я дуже багато... Хто з майданівців отримав наших посади? Жоден. Ніхто. Ну, якщо брати таких... Високих посад там і так далі. Високих посад, наприклад, ну, на всеукраїнському рівні нашу область отримала партія «Свобода». І приїхав до нас Петік. Олександр Петік. Да. Да. Я при всій моїй повазі, але ми познайомилися, я подивився, і я бачив повну розгубленість і нерозуміння того, що він тут робить. Ні, я кажу з кропивницьких майданівців, хто тут робив революцію гідності.
в цьому місті? Хто виходив на протести, протестував, організовував, кого там кидали за грати? Ну, а Томачук стала заступником. Ну, давайте так, що Томачук на той свободи, момент вона була в Києві, її тоді в Кропивницькому не було. Ага. Да. Ну, я це не пам'ятаю. Да, ну. Ви знаєте, ну, ну, але ж отримали. Дивіться, у нас дискусія, от, якась так... Хаотично. Не те, що хаотично, не те, що хаотично. Я на початку на самому сказав, ми просто не маємо права знецінити те, що відбулося. Розумієте? Згоден. Да, ми аналізуємо про те, чому не вдалося зробити краще, чому не вдалося прийти до радикальної, кардинальної зміни системи, яка б, ну, вже надалі покращувала б там життя людей і так далі. Да? Але те, що відбулося, ці всі процеси, помаранчева революція, ось, ну, мені більше подобається помаранчева революція, бо вона була, ну, скажімо, мирною, без жертв. Скоріше, еволюція була. І це була еволюція, це було, ну, Панченко, можливо, карнавальна революція. Взірцевий такий так. момент, коли люди саме через тиск на владу домоглися, ну, от, того, чого вони хотіли, розумієте? Ось да. Ми про що повинні говорити. І я думаю, що те, що сьогодні переживає Україна і як сьогодні діють українці, да, це і завдяки тому, що відбулася і помаранчева революція, і революція гідності, тому що це, ну, певний такий був, скажімо так, ну, вакцина, певна, так? Те, коли ми вчилися відстоювати своє, а саме головне не боятися, саме головне, скажімо так, відкласти у ці свої приватно-власницькі якісь там мотиви і так далі, да, і боротися за суспільне, відстоювати суспільне. Тобто це, ну, я думаю, що в цьому це дуже важливі зміни, головні зміни, які відбулися, і ми їх бачимо, да? Ми їх бачимо, але це зміни, ну, по-перше, великими жертвами, так? Ось. Краще, якби ми еволюціонували в цьому. А це можливо тільки тоді, коли, як би це банально не звучало, кожен член суспільства, так, він активну таку займає позицію. І всі разом. Ми візьмемо, от давайте візьмемо, як, наприклад, там, да, ну, із прецедентів, от як в Індії, цей індійський національний визвольний рух при Махатма Гандхі, розумієте? Це просто було об'єднання суспільства на певних філософських принципах, які просто без, ну, майже без жертв, да, він дозволив змінити кардинально державну систему. Оце саме, скажімо так, те, на що треба опиратися. А український народ, як, ну, як ніякий інший, він має оці потужності. Має той ресурс. Особливо зараз. Так. Да. Але чомусь, я не знаю, знову ж таки, це знову ж таки, от я Савковою цей, поки що в нас жевріє принцип, так, про те, що от ми не можемо дожимати. Ми не можемо, скажімо так, якось от системно це робити. Ми це робимо експресивно, ось в якийсь момент, а потім ми розслабляємось, і воно все потім, ну, знаю, система, вона таки в рівновагу знову приходить і відновлює свої позиції. Звичний стан повертається. Абсолютно. У мене є ще дві тези. Це, до речі, от саме ви говорите в дусі Юрія Яновського, який в романі «Чотири шаблі» писав. От здається, зараз на арену вийде новий народ, такий успішний, а потім полковники кудись діваються, революціонери стають корупціонерами там і так далі. І знову ми чекаємо шанс, як написала Ліна Костенко, Україна така нація, яка ніколи не втратить шанс, не втратити шанс. І треба нам з цим ділом завершувати, тому що ми вже повинні чітко визначити. І ми вже, слава Богу, зовнішньополітично визначились. Тепер стосовно змін влади. Чи змінилась влада? Для мене яскрава зміна – це правоохоронні органи. Я пам'ятаю, коли ми намагалися без дозволу влади запалити бочки на площі героїв Майдану. І визрівав конфлікт, дозволу нема, бочки запалені. Олег Кокуленко, бачу, вже налаштовано рішуче. Прийшов, буду запалювати бочки. Представники поліції, з якими поліція діалогу, палить, не палить. І тоді один з заступників підійшов, каже, в чому проблема? Каже, хочемо запалити бочки. Окей, яка мета 30 листопада, побиття Майдану, не питання. Паліть 40 хвилин. Погоріли бочки, затушили і пішли. Дозвіл є, кажу, немає. Заступників яких? Обласної. Обласної. Да, да. Тобто, отут я бачив зміну. Тобто, нас ніхто не скручував, не бив, там, не гамселив, не виписував, нам казали, вам заборону, нема дозволу. А дозволу дійсно не було.
І це та поліція, яку я в даний момент хочу бачити, і яку як активіст я не боюсь. Бо коли 2013 рік, ідемо з прапором від Янгола по перспективні, іде міліціонер, знімає нас на камеру, йому слава Україні, людина мовчить. Він не відповідає героям слава. Він що, не знає відповіді? Не знаю, ну, у вас дуже такі, тому, знаєте, зміни я суб'єктивно бачу. Своєрідні да. Оці пунктики, зміни, зараз... ні, по яких ви, бачу, маркери, да, по яких ви, це, у мене, як ну, в роботі журналіста, я вам чесно скажу, правоохоронні органи не змінилися зовсім. От нуль змін в ставленні до журналістів. Коли взагалі ніколи читає Степана Бандеру і дає мені книгу Сергія Плохія «По червоному сліду», і у нього на столі лежить Джахар Дудаєв, то це зміни. Він, я не думаю, що він буде придушувати майданівців і виступати проти, увага, проукраїнських сил. У чому була проблема Януковича? І в чому була проблема СБУ? Вони проти проросійських сил не боролися, ну, хіба що так, проти там Медведчука, там, Український вибір. А проти проукраїнських? Так, да, боролися. Да. Так, а в чому була проблема? В тому, що вони от з російськими, скажімо так, менталітетом прийшли в Україну і хотіли тут працювати, розумієте? А от зараз, от, тому що там нема самого поняття, да, орієнтуватися на суспільство, на, на людей, розумієте? А зараз, діалог, суспільством. Що, хоча якщо таки послухати Путіна, ось ось буквально, то... Ну, та ні, ну це води і популізм, якби, це не стільки так. А тут, ну, якщо ми говоримо про зміни, да, от сьогодні влада, вона орієнтується, вона, скажімо так, чує, вона вивчає настрої, вона їх бачить, і вона свою діяльність, ми бачимо, що вона коригує відповідно до тих настроїв, які сьогодні є. І, можливо, немає, ну, якби, внутрішньої такої бажання, да, якісь там робить кроки, які, ну, не сподобаються суспільству. Тобто ми, ну, ми бачимо, що сьогодні, скажімо так, оцей рівень, а це відбулося в тому числі і завдяки Революції Гідності, тому що свобода слова, так, більше з'явилося свободи і так далі. Тобто це дає можливість активістам більше себе проявляти, більше говорити. Я кажу, що це недостатньо. От я завжди, коли аналізую, да, для мене зміни в громадянському суспільстві, от формування громадянського суспільства, вони є, їх видно і так далі. Але от для мене їх недостатньо для того, згоден, щоб ми нормально розвивалися. Я дивлюся, що ми все одно плюс-мінус в одному і тому ж фарватері, тому я хотів би ще одну, ну, ще в одну сторону повести нашу дискусію, бо мало часу залишилось. Дивіться. У мене ще питання до вас є. Будь ласка. Тобто ви вважаєте, що поліція не змінилася в ставленні до журналістів, якщо порівняти з помаранчевою революцією, Революцією Гідності, це та сама поліція, та сама правоохоронна? Ні, я не кажу, що це та сама поліція. Ставлення поліції, ну, у нас, я не тільки про поліцію кажу, я взагалі кажу про силові органи, про прокуратуру, про Службу безпеки і про МВС. Ми ніколи, коли нам потрібен якийсь коментар, ми не можемо отримати його просто. Ми не можемо отримати його, ну, щоб це було просто. Позвонили, сказали, прокоментуйте, будь ласка, то-то-то. Щоб це було без проблем, розумієте? Тепер я зрозумію. Тільки після якогось там, ну, пішла у них вказівка з міністерства, і вони там дають якийсь брифінг, там, або на щось відреагувати. Вони все одно, я розумію, що вони зайняті якимось там своїм, але ставлення до журналістів, як до тієї ж четвертої влади, тільки коли вони там на День журналіста згадують про це, вони нас цим вітають. Але, ну, в прикладному, знаєте, пристосовую, я не відчуваю. Це розумію вас. І ні один журналіст. У вас своє, бачите, ну, вузьке, де вони змінилися, я вони поміняли книжки у себе на столі. Я не буду в конкретні приклади. Ну, конкретні. А я вам теж конкретний своєї роботи. От це просто питань, да. Силовики залишились силовиками. Вони не вважають нас не те, що достойними їх якось перевіряти, моніторити, або взагалі цікавитись, що ви там, як ви там. От вони це все. Ми ловимо тут цих злочинців. Ви казали, що тема ще якась. Так, да, тема, дивіться. Хотів ось що обговорити. Ну, зрозуміло, що коли там проходять терміни, якісь серйозні терміни якихось речей, там, ми розуміємо, що революція на граніті – це словосполучення, а ніяка не революція. Я, мені, як учаснику помаранчевої революції, теж мені жалко, але я, ну, розумію, ніяка це не революція. Це рух, це, ну, було, мені подобається це називати революцією. Чому? Да. Тепер дивіться, я
революцію гідності, і Майдану, це головний, так, назвали революцією гідності, тому що оця гідність так, ну, прямо вочевидь з'явилася у суспільстві, у людей. І мені здається, що навпаки, ця гідність зовсім не з'явилася у влади. Оце, знаєте, я українська влада, і тут якась у мене гідність і така якась гордість. Тому що якщо б воно було, ще раз, я ну, просто не замирюся ніколи цей приклад наводити. Ніякий Насіров після свого в клітинку одіяльця не зміг би балотуватися у президенти, яке б хоч розуміння гідності було. Аби після того, як тебе п'яним або під наркотою зловили полісмени і зняли тебе, ніякий, якби у тебе була гідність, ти б заховався десь, я не знаю де, і не відсвічував ніде. Якби була гідність у Татарова, його б зараз не було при владі. Ну, бачите, от прикладів таких багато. От скажіть мені, як це вибіркова гідність якась, вона якось з'явилася? Це Віталій Миколаївич при владі, хай розкаже. Так, ну, я вам вже про це сказав. Я вам всі рецепти видав сьогодні. Все залежить від людей, розумієте? От влада так, я вже на все відповідаю. Ні. Все залежить від людей. Краще тисніть на нас. Що сьогодні люди споживають? От що люди споживають, те їм і дають, те їм в ротики кладуть, розумієте чи ні? Тобто задача нас як суспільства теж змінюватись. Ми хочемо, щоб змінилась влада. Ну та так неможливо. Її треба змінювати. Я вже ще раз кажу: сьогодні інструментів абсолютно достатньо для того, щоб змінювати владу. Хто це робить? Ну, надзвичайно низький рівень громадської активності. Це я вам кажу, ну, професійно, розумієте? Слухай, ну а можна менше питання до Віталія Миколаївича? Так, що треба зробити, щоб ви змінились, як треба на вас там тиснути, впливати, якими інструментами? Я конкретно? Так, да, ви конкретно. Ну, та він не так, красавчик по фамілії Лучий. Справа в тому, що ну, якщо треба змінюватися, то знову ж таки, це ви змінюєтесь. Певний суспільний запит. Це таке провокативне питання. От ви змінилися, тому що є Віталій останній, ще раз вибач, що буду Віталій про це говорити, 2014 року, про якого мені натякають, що ж ти там з останнім дружиш, ти що там... І є той Віталій Останній, який зробив величезну кількість роботи, щоб у нас в сфері патріотичне виховання, формування національної ідентичності. От є ваша робота після того року. Чому? Ну, тому що суспільство змусило змінити владу. І з'явився більший запит на українське. Я впевнений, що був би Ларін, не було б ніякого чорного ворона. Був би там Раєвський, був би там Московський патріархат. Тому що його позиція в конфлікті по церківному архангельству була однозначна. І Кірова нам лякали, будете Кірова восстанавлювати. Це я пам'ятаю, як один тих, хто брав участь у демонтажі. До речі, завтра річниця, 23 лютого. Якщо от я про те, що суспільство може змінювати владу. Якщо я закликаю, змінюйте владу. Я не бачу, щоб я якось кардинально змінився. От я, який є зараз, і той набір, який є, от він був і тоді. Тоді було менше можливостей це реалізовувати. А зараз цих можливостей з'явилося більше. І більше з'явилося можливостей, в тому числі і завдяки громадськості, так, реалізувати якісь проєкти і так далі. А я був такий, я з 97-го року в Українській автокефальній православній церкві, яка була єдиним осередком якогось патріотизму тут у нас взагалі в регіоні. Я ці процеси абсолютно знаю і слідкую і далі. Зрозуміло, що 13-14 рік, ну це певний такий період, який, зрозуміло, якби мене запитали, да, ну я можливо, все б зробив, щоб мене там не було і так далі. Я розумію. Хоча певну якусь, можливо, роль і довелося відіграти в якомусь, можливо, пом'якшенні того протистояння, і воно не відбулося ну, настільки, скажімо так, як і в інших регіонах. Це була розумієте? Заслуга але... майданівця Віра Тошняка, який тоді просто відвів людей, і ніхто просто не ліз там штурмувати ОДА, як дуже багато владі тоді хотів. Ми ж знаємо, хто тоді був всередині ОДА, і тітушек наганяли туди і так далі. Ну, то вже окрема тема. Було. Я хочу акцентувати нашим глядачам, що ми записуємо цю програму 22-го. Тому що ви сказали завтра 23-те. Я розумію, що люди будуть дивитися цю програму 24-го і після. Да. Тому акцентую, щоб нас там неправильно розуміли. Шанси змінюватися є, мені здається. Все одно Віталій Миколаївич каже, що за запитом суспільства влада готова змінюватися. Може бути дуже, і я надіюся на те, що після буремних подій, які зараз, прям, ну, події, які докорінним образом змінюють все це у нас, ми тільки потім, колись наші правнуки оцінять оце і правильно назвуть, як це відбувається, бо ми ще навіть не розуміємо, коли воно закінчиться. Але, чесно кажучи, я вже ну,
А що, через 2-3 тижні не закінчиться? Думаю, ні. Думаю, ні. Дякую. А от програма наша вже закінчилася. Я дякую Юрію Митрофаненко, Віталію Останньому. Це були нові правила. Всіх закликаю до дискусії в коментарях, тому що про це можна говорити нескінченно. У нас будуть ще і ювілейні дати, і якісь річниці. Тому давайте просто моніторити ставлення до оточуючого світу, в тому числі суспільства, наших глядачів, слухачів і так далі. Дякую всім, дякую вам. До наступного тижня.